Україна – це наша гордість і незламний дух свободи. Її сила закладена поколіннями українців. Продовжує жити сьогодні у звершеннях нових героїв. І ми, воїни СБУ, пишемо нові сторінки нашої історії. Щодня завдаємо болючих та ефективних ударів по ворогу. Відплачуємо за кожен злочин і кожен вкрадений мирний день. Заради нашої перемоги та майбутнього наших дітей. З Днем Незалежності СБУ захищаємо Україну разом.